На Дніпропетровщині невідомі знову підірвали банкомат, який 4 доби тому зухвалий злочин скоїли вночі. Цього разу зловмисники висадили в повітря грошовий пристрій, вмонтований у стіні однієї з крамниць у місті Підгороднє. Магазин працює цілодобово, кажуть правоохоронці, але вмить вибуху людей поруч не було. Ще до приїзду служби охорони підривники, а їх було щонайменше 3, позбирали з асфальту касети з грошима, сіли в машину та зникли. Якою сумою заволоділи серійники, в поліції не знають і додають. Гарячим слідам розкрити злочин не вдалося. Це був введений план перехват. Близько 7 години він був знятий, результатів нам не дав. Однак зараз проводяться невідкладні слідчо-розшукові дії для встановлення всіх обставин подій, а також місця знаходження зловмисників.